Під стінами облдержадміністрації зібралися десятки підприємців, пенсіонерів, представників інших соціально незахищених категорій громадян, громадські активісти. Вони прийшли сюди з єдиною метою – нарешті достукатися до влади і домогтися відміни грабіжницьких тарифів на комунальні послуги, скасування непосильних штрафів для малого і середнього бізнесу, недопущення підняття пенсійного віку та виконання ряду інших вимог. Я не маю грошей навіть заплатити за квартиру. Пенсія надзвичайно маленька. Плату за квартиру треба ще раз стільки заплатити, скільки твоя пенсія. На цей місяць я лишилася винною. Українців не винищують, їх донищують. Я не згідна з оплатою, яку встановили на другу групу. Податок сплачується 640 гривень, а пенсійний – 700. Разом виходить 1400 гривень. Це занадто велика сума, не кожен може сплатити таку суму. Наші вимоги, перш за все, стосуються звичайних людських потреб. Це гідну пенсію, гідне життя нам, це щоб вони проводили дійсні реформи, а не псевдореформи, щоб в кінцевому результаті ми мали можливість, щоб в державі прийшли до того розуміння, що коли йде в країні війна, не можуть бути в одних мізерна зарплата, а в інших може 350 тисяч бути зарплата із всякими іншими добавками. Для підприємців це скасування тих надзвичайних штрафів у 320 тисяч і 96 тисяч гривень. Від імені обласної влади до пікетувальників вийшов директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Він прокоментував лише вимогу, яка стосувалася зменшення штрафів для підприємців. Зокрема, зауважив, що суб'єктам господарювання, які працюють в межах правового поля і справно сплачують податки, штрафи не загрожують. Позиція обласної державної адміністрації, позиції влади не в тотальному штрафуванні, а власне превентивних методах роботи, щоб роз'яснена робота, щоб всі дотримувались чинного законодавства. Тому що не секрет для кого, що багато є тіньової зайнятості. От ці підприємці, які говорять, вони платять податки, а є ще ряд людей, які працюють і взагалі не платять податки, не зареєстровують. Власне, щоб тому, чому ця частина людей, які платять податки, мають нести податковий тягар тих людей, які не платять податки. Тому, власне, на цьому потрібно зосередитися, щоб всі люди працювали в рівних умовах. Організатори акції протесту озвучили резолюцію з 10 пунктів. Зокрема, вимагають усунути перешкоди на шляху розвитку підприємництва, переглянути діючі тарифи та довести їх до рівня економічно обґрунтованих, ввести жорсткий контроль заробітних плат для керівників державних підприємств, суддів та інших високопосадовців, підвищити пенсії, спрямувати реформи в медицині та інших галузях на користь громадян, неухильно дотримуватися конституційних засад.